Наталя приїхала до Миколаєва із розбитого росіянами селища Луч. Каже, на свій день народження 24 лютого очікувала зовсім інших подарунків. Евакуювалася разом із дитиною, за якою потрібен постійний догляд. У мене дитина з ДЦП на інвалідності. Тому саме таке найобхідніше – це памперси для дитини. Це також, що найбільше не вистачає. А так, в принципі, нормально. Ще трошки з водою наладилися, тоді взагалі все буде гаразд. Ну і тепло, звісно, тепло трохи не вистачає. Зоя Сергіївна – односельчанка Наталі. 3 місяці жила в підвалі. До Миколаєва допоміг дістатися священник. Каже, за допомогою сюди приходить вперше. Позвонили мені в середу і сказали, що приходите за пайком. А я говорю, я нікуди не писала, не приходила. Там в одному місці отримую. Вони говорять, ми вас записали по списком біженців. Процес підготовки до видачі пайков розпочинався десь 2 дні тому. Ми почали з того, що в нас є окрема база даних ВПО. Мені поставили завдання подзвонити їм, запросити до нас. Ми просили людей принести з собою довідку ВПО або паспорт. Можна через Дію. Були випадки, що люди казали, що в них немає, на жаль, зараз документів. Тобто ми це все також розуміємо. Ми запрошували їх з ксерокопіями документів. Від ДОФУ переселенці отримували по коробці з енергетичними батончиками. Вага – 2,5 кілограми. Від організації «Розвиток України» – кожному 6 літрів води та пакет з продуктами. Значить, макарони, рис у нас йде, олія, тушковане м'ясо, печиво для дітей. Ще у нас додатково йдуть памперси, але вони йдуть для наших, скажімо, переселенців з Херсону. Проєкт «Розвитку України» став можливим завдяки наданому гранту організацією ЯЗАП. Громадська організація подалася і виграла, у нас обґрунтувала і виграла 500 000 гривень. В межах цієї програми у нас кошти пішли не тільки на гуманітарну допомогу, у нас кошти пішли на психологічну підтримку, на роботу з дітьми. Проєкт гуманітарної допомоги розрахований на 500 людей. На нього виділено до 300 тисяч гривень. Також волонтери планують допомагати безпосередньо жителям деокупованих сіл і міст на півдні України. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.